7 на годинниках. Час поговорити про перші новини середи. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. Сьогодні до України приїде держсекретар США Ентоні Блінкен. Як повідомили у Держдепартаменті, візит триватиме 2 дні. Блінкен зустрінеться з президентом Володимиром Зеленським і міністром закордонних справ Дмитром Кулебою, аби підтвердити відданість Сполучених Штатів суверенітету і територіальній цілісності України. Держсекретар також відвідає працівників посольства США, а потім вирушить до Берліна. З міністром закордонних справ Німеччини Анналеною Бербок говоритимуть про стримування подальшої російської агресії проти України та економічні санкції. Росія має почати деескалацію та долучитися до змістовного діалогу. Таке напередодні заявила міністр закордонних справ Канади Мелані Жолі під час свого візиту до Києва. Вона підкреслила єдність партнерів і союзників у підтримці України і попередила Росію, що в разі вторгнення на українську територію на Москву чекають серйозні наслідки, зокрема санкції. Після перемов із Дмитром Кулебою, голову канадської дипломатії, прийняв президент Володимир Зеленський, обговорили безпекові виклики навколо України та кроки до стабілізації ситуації. Росія готова почати повномасштабне вторгнення в Україну будь-якої миті. Таке заявила речниця Білого дому Джен Псакі. За її словами, очільник Кремля створив кризу, зібравши свої збройні сили уздовж українських рубежів. Президент Путін створив цю кризу. Зокрема, зібрав 100 тисяч російських військових вздовж кордонів України. А також нещодавно перемістив солдатів РФ до Білорусі для спільних навчань. І провів додаткові навчання на східному кордоні України. На нашу думку, це надзвичайно небезпечна ситуація. Росія будь-якої миті може почати атаку на Україну. Натомість президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган не вважає вторгнення в Росію реалістичним підходом. За його словами, логіка «я окупую території, я їх заберу» не спрацює. Також Ердоган назвав Україну потужною країною і додав, що має намір обговорити зростання напруженості з президентом Росії. Письмові пропозиції щодо гарантій безпеки НАТО невдовзі надійшли Москві. Також в Альянсі планують запропонувати серйозні перемови щодо контролю над озброєнням, зокрема стосовно розміщення ракет. Таке повідомив генсек організації Єнс Столтенберг і наголосив, у НАТО до подальших переговорів із Росією готові. Члени НАТО чітко дали зрозуміти, що готові запланувати із представниками РФ серію зустрічей, на яких обговорять різні теми, зокрема ракети та взаємні обмеження на них у Європі. З російської сторони дали чітко зрозуміти, що сьогодні вони не готові узгоджувати такий графік переговорів. Думаю, що вони мають докладніше пояснити свою позицію. Генсек Альянсу відреагував і на те, що Велика Британія надала Україні зброю. Єнс Столтенберг заявив, Україна має право захищатися і НАТО усіляко підтримуватиме її в цьому. Однак, що ж стало поштовхом для такого важливого рішення з боку британців і чому його варто сприймати як серйозну політичну заяву? З Лондона розкаже Світлана Чернецька. Це легкий протитанковий комплекс, яким озброєна британська армія. Основне завдання такого переносного гранатомета – знищення бронетехніки в ближньому бою. Установки, схожі на цю, вже з'явилися і в українських збройних силах. Лондон надіслав 3 літаки з протитанковим озброєнням. І подальші доправлення планують уже найближчим часом. Десятки тисяч російських військовиків перебувають сьогодні біля кордону з Україною. Їх розгортання не рутинне. Вони оснащені танками, бойовими броньованими машинами, реактивною артилерією та балістичними ракетами малої дальності. Ми і наші союзники маємо законні підстави непокоїтися тим, що за підтримки російської авіації і морських сил вони можуть бути використані на проведення багатовекторного вторгнення в Україну. Лондон ніколи не обмежувався суто висловлюванням занепокоєння. Британські офіцери за кілька років підготували 22 тисячі українських солдатів, а в портах Шотландії чекають 2 протимінні кораблі для передачі нашому флотові. Але таке важливе питання, як надання озброєння, зависало в повітрі. Велика Британія не хотіла провокувати Росію на агресію. Переважно Сполучені Штати давали цю допомогу. І всі інші нації, в першу чергу наші партнери по НАТО, вони все ще, скажімо, вивчали, наскільки можна це робити, не провокуючи Росію на подальшу агресію. А той крок, який зробила Британія, показує всім іншим, що насправді
не провокувати не дає ефекту. Росія продовжує робити те, що вона робить, але Україні треба допомогти захистити себе. Разом із протитанковими комплексами до Києва направили і британських військових спеціалістів. Вони навчать працювати з цими установками. А про кількість надісланої зброї і в Лондоні, і в Києві воліють не говорити. Скажімо відверто, це буде використано російською пропагандою для провокацій, тож маємо чітко довести, це виключно оборонні протитанкові ракети зі значно меншим радіусом дії, ніж американські джавеліни, які Україна має вже тривалий час. І цю зброю не використовуватимуть, якщо Росія не нападе. На тлі накопичення російського війська стало відомо про канадський загін спецпризначенців, що прибув до України. А після візиту на Донбас міністра закордонних справ Данії, уряд цієї держави вирішив виділити додаткових 22 мільйони євро на посилення безпеки України. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Сьогодні в Україні хрещення Господнє, або ж, як кажуть у народі, водохреще. Традиційно цього дня люди святять воду та масово занурюються в ополонку. Лікарі рекомендують утриматися від купання тим, хто має хронічні недуги чи нещодавно перехворів на ковід. Усі правила безпечного пірнання зібрала Валерія Коломієць. І на набережні Київського водосховища зібрались рятувальники, аби про все розказати простими словами і показати наочно. Ми надаємо допомогу і доставляємо до медичних закладів. Мобілізували на навчання усі рятувальні підрозділи. Задіяли техніку на повітряних подушках. Тут і медики, і санавіація. І коли вже з берега сили вичерпані, а шансів на порятунок все менше, в повітря здіймають ось такий гелікоптер. До місця призначення він прибуває приблизно за декілька хвилин, а час для порятунку іноді вирішальний. Тому що в крижаній воді людина може проводити близько 15 хвилин. Далі обмороження організму і смерть. Тому діяти, кажуть рятувальники, потрібно вкрай швидко. Враховують всі нюанси – і місцевість, і погоду. Ми можемо виконувати підйом постраждавшего на борт вертолета с помощью лебедки. И также можно выполнять, если это зима и лед толстый, мы можем обессилившего человека достать, уже коснувшись льда, во взвешенном состоянии мы его можем достать и затянуть на борт вертолета при посадке на лед. Найбільша небезпека – погодні гойдалки. Вночі – мінус, вдень – незначний плюс. І крига за такої температури підступна, кажуть надзвичайники. Тому в переддень водохреща нагадують – окунатись в ополонку потрібно тільки у визначених місцях. В кожному районі, в кожному місті, навіть в невеличких містечках, селах є місця офіційні визначені, і там будуть проводити заходи. І саме там потрібно людині йти, і тому що там є допомога, там безпечно, і, ну, скажімо так, людина буде почуватися в безпеці. А ще радять – до водойми йти в зручному взуті, занурюватись по шию, а не з головою, швидко досягти глибини, але не плавати. Бути в крижаній воді не більше хвилини і обов'язково після випити гарячого чаю або узвару. Безпечного водохреща. Валерія Коломієць, Володимир Самченко, телеканал «Інтер». Водохресні купання розпочалися ще вночі. Приміром, в Одесі місце для куполі облаштували на місцевому пляжі «Золотий берег». Там спочатку відслужили молебень, освятили воду, а потім усі охочі купалися у морі під наглядом медиків та рятувальників. Люди вірять, що вода цього дня цілюща. Через воду Господь дарить благодать віруючим. Это один из древнейших христианских православных праздников. И я думаю, та традиция купания, которую заложил еще Иоанн Креститель и Господь, когда крестился в реке Иордан, я думаю, что это та православная традиция, которая будет жить в веках. Поки що це все. Нову інформацію підготуємо на восьму, тоді побачимось.